Знешкодити терористів та звільнити заручників. Військові опановують тактику ведення бою в місті. Головне завдання – працювати акуратно, злагоджено та не завдати шкоди цивільним. Не розвалило це здання банальна артилерія там, чи танкісти. Зайшла невелика група, зачистила його. І десь мирний був населення і осталось живе. Дай Бог. Військових тренують 40 інструкторів, які самі нещодавно пройшли навчання за спеціальним британським курсом «Орбітал». Бійці навчаються вести бій в будівлях та в умовах обмеженого простору. Пошли! Голоси! Право чисто! Лево чисто! Звертати увагу треба на закриті вугли, яких ми не бачимо за стінкою. За стіною, тому що там може сидіти противник. Спецкурс для військових резервістів проходить на базі 92-ї окремої механізованої бригади під Харковом. На полігоні йде вогнева підготовка, відпрацьовується техніка переміщення на полі бою та розвідці у складі взводів, механізованих та танкових. Залучається в складі танкового батальйону Т-64. Перший механізований батальйон вже працює на новітній техніці, яку вони отримали в 2017 році. Це БТР-4Е і на своїй штатній техніці 22-й мотопіхотний батальйон. Це БРДМ. Після завершення кожного етапу інструктори проводять із військовими розбір польотів та разом з'ясовують, де були помилки та як їх уникнути наступного разу. Звернути увагу треба на більш слажені дії в складі взводу. Більш слажено треба працювати, більш організовано, симетрично, я так би сказав би. Оце було основне зауваження, яке зробив я хлопцям. Обов'язковий етап кожних тренувань – медицина. Як правильно обробити рану собі або товаришу та як надати допомогу пораненому машиністу танка. Або це механік, або це командир, він знаходиться всередині танка. Це потрібно мати силу, потрібно мати техніку, як його закинути, все правильно, лямку цю всю. У військових зборах беруть участь 600 резервістів з усіх регіонів України. Останній етап цих масштабних тренувань має пройти вже на Чернігівщині. Там відбудуться навчання складом всієї бригади. Галина Шподерева, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.